В ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії Георгій Спасакокольський. Зі мною в студії Наталя Москаленко. Новопризначений прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вчора в ефірі одного з українських телеканалів заявив, що воду в окупований Крим треба подавати, бо там живуть українці, а Крим – це Україна. Він також додав, що окупант не може нести відповідальність за українців, які там живуть. Що стоїть за такими заявами? Як на них реагують в окупованому Криму? Та які наслідки такі заяви мають для позиції України на міжнародній арені? Про це ми будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Сьогодні в цій студії перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелялов. Вітаю вас. Доброго вечора. Давайте, мабуть, почнемо, послухаємо цю заяву. Мабуть, ви її слухали, може, хто пропустив. Давайте, прем'єр-міністра. Ми не будемо постачати воду для промислових і військових об'єктів. Знак оклику, і на цьому ми ставимо крапку. Ми будемо постачати в разі необхідності або гуманітарної загрози українцям воду для господарських потреб, для пиття. Хоч цистернами, хоч каністрами, хоч бутлями, ми маємо це забезпечити. Цистернами, каністрами, бутлями. Я не знаю, може, як ви це бачите? Ви знаєте, це та ситуація, коли людина некомпетентна в якійсь справі, каже дурницю, а за ним слід, щоб його виправдати, чи щось там пропіаритись, чи з якихось інших намірів, люди говорять ще більші дурниці. І зараз, в принципі, є тільки одне питання. Чи то є така банальна некомпетентність, чи то є, як вважають, в принципі, дуже фахові люди в Україні, що то є чергове намагання нав'язати цю тему українському суспільству і проштовхнути інтереси, в даному випадку, виключно Російської Федерації. Тому що Україна від постачання води на територію окупованого Криму нічого не виграє. Як людина, яка тільки кілька днів тому виїхала з Кримського півострову, можу вам сказати, що якоїсь катастрофічної ситуації щодо води чи потреб води у населення для пиття немає. Ті самі бутлі, каністри і так далі в великій кількості продаються в супермаркетах, крамницях і так далі. Ажіотажу нема? Так, ажіотажу ніякого немає. У мене кілька годин тому була можливість спитати у народного депутата Олександра Качури, чому взагалі виникло зараз питання щодо там якоїсь засухи, чи там якоїсь катастрофи гуманітарної і так далі. Він відповів, що за прогнозами влітку буде дуже жарко, і води може не вистачати і так далі. Прийшлось нагадувати людині, яка, в принципі, це повинна знати, що за міжнародною логікою, міжнародно-правовою логікою, за заявами керівництва Російської Федерації і заявами керівництва Криму нинішнього, вони саме відповідальні і за такі ситуації також. Тобто, це Женевська конвенція. Так, ми всі знаємо, що у всіх проблем громадян України в Криму сьогодні є один корінь, одна перша причина. І треба, якщо ви хочете допомогти громадянам України в Криму, ліквідувати саме цю першу причину. І всі зусилля направити на це. Це те, що Російська Федерація зробила у 2014 році, забравши себе територію Кримського півострова, фактично взявши на себе всю відповідальність. І всі з цим погоджуються. Навіщо сьогодні... крім Росії, звичайно. Так, звичайно, крім Росії. І то не будемо розписуватись за всю Росію. Це так, Кремль. Звичайно, це Кремль, це політичний режим. Зараз вже ейфорія минула, і чим далі більше звучить голосів, що це занадто дорого обходиться. Кілька останніх днів якраз і кажу про те, що в Криму можна відчути, і ви бачите це по
тому, що кажуть кримські деякі журналісти, блогери, просто люди, в Криму є певне розчарування діями Росії, політики Росії. Причини я не хочу тут розглядати, а от Україна не капіталізує це розчарування в свою пользу і взагалі нічого не робить, щоб ці розчаровані жителі Криму якось повернули своє обличчя до України. Повертаючись до води, так, а люди в Криму, да, от вони хочуть цієї, щоб пішла вода по Північно-Кримському каналу? Це от необхідно? Так? Дивіться, Крим засушливий регіон. І проблеми з водою були в Криму і раніше, коли навіть була вода в Північно-Кримському каналі. Треба розбиратися, вам, в принципі, спеціалісти це краще за мене розкажуть, що в першу чергу великі об'єми води потрібні для сільського господарства і потрібні для промисловості. Для пиття, для того, щоб помитися, води, в принципі, в Криму власне вистачає. Проблема була в тому, що взагалі в Криму є певні райони, особливо на сході півострову, є проблеми там в великих містах. Наприклад, в Феодосії, наприклад, там в Сімферополі можуть виникати. Ну, ви знаєте, і до 2014 року були ці проблеми. Там Євпаторія, там вода по годинах, у всіх вдома відра, набрана ванна, і не тільки там. Ну. Тобто тут питання не в воді, яка буде в каналі. Так? Що стосується сільського господарства, зрозумійте, так, сільське господарство на півночі Криму, воно прийшло в певний упадок. Чому? Тому що там були рис вирощували, там були овочеві культури, без поливу вони не можуть вирощуватися. Але це стосується великих агрофірм, керівники яких, ви знаєте, як поводилися в 2014 році і наразі деякі. Що стосується потреб, то там приусадебні якісь там роботи і для людей, які дійсно заробляють, вирощуючи там певну кількість там овочей чи чогось іншого. Там проблема дещо інша. Там проблема в тому, що підприємці з Росії завезли велику кількість більш дешевої продукції в Крим. На ринку є все. З Росії, Туреччини, там, я не знаю, з якихось інших країн, з Китаю там, і так далі, і так далі. Ну, навіть проблема сирі, не в тому, що обіцяють. є проблема полити свій город. Проблема в тому, що я виростив, куди я буду це продавати і за якою ціною. От ця проблема є. Люди жалкуються на те, що коли вони виростили, вони не можуть по нормальній ціні це продати. Є ситуації, коли людина, наприклад, моркву садить кілька гектарів і залишає її на полі. Чому? Тобто тому що невигідно виростає. її продати. І справа тут не в воді. Вода там є, але вже третє, четверте чи п'яте там місце займає в проблемах от конкретних осіб, які заробляють на життя на власному городі, вирощуючи щось. Проблема великих агрофірм, ну це вже інша політика, інші відносини. Що стосується великих промислових підприємств, ну тема кримського титану, вона кілька місяців тому, там, ви знаєте, і всю цю ситуацію, його взагалі треба закривати. І не тому, що не вистачає води. Це велика екологічна загроза для Кримського півострова. Він не ремонтується, не модернізується. Те, що стосується будівництва, великі об'єми води, я вважаю, застосовуються щодо великого будівництва, житлового, там, інфраструктурного. Траса Тавріда. Кому це потрібно? Це потрібно не жителям. Житло нове придбають в основному росіяни, які переїжджають до Криму з різних причин. Самі, чи їх там викликають, це військові, чи держслужбовці і так далі. Жителі Криму викуповують дуже маленьку частку. Тобто для кого ми стараємося, постачаючи воду, яку витрачають там на житло? Питання риторичне. Тавріда. Тавріда для Криму, в принципі, також не потрібна. Така велика дорога. Криму потрібні... А для чого вона потрібна? Це військова дорога з військової бази Севастополя до Керчі і далі в Російську Федерацію по Кримському мосту. В Криму просто потрібні ремонт тих невеличких, але гарних і якісних доріг. Все. Більше не потрібно. Крим не така якась там територія, яку треба забезпечити великою там дорогою і так далі. І тому от питання постачання води, я взагалі не розумію, навіщо взагалі от сьогодні виникло. Розберемося. Повертаючись до
новопризначеного прем'єр-міністра Шмигаля. Пізніше, після своєї заяви в Верховній Раді, він в Фейсбуці написав такий пост, цитую: «З технічних причин поділити воду, яка піде людям, і воду, яка піде на військові бази, неможливо. Ця теза загубилася в галасі. Позиція залишається незмінною. Ми хотіли б подавати воду нашим громадянам, але не можемо і не маємо технічної змоги робити цього до деокупації півострова та повернення його до складу України». Але ще є дуже цікавий коментар міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з цього приводу. Я прошу дати пряму мову. Питання подачі води в Крим, в окупований Крим, це інструмент деокупації. Та це навпаки інструмент окупації, я би сказала. Ні, я сказав надання відповіді, перепрошую, я сказав надання відповіді. Можна надавати, можна не надавати, але це завжди має розглядатися як інструмент деокупації. А давайте спробуємо цей ребус розгадати, що малось на увазі. Як подання води в Крим може стати інструментом деокупації? Допоможемо будувати трасу Тавріда, забезпечувати там цей кримський титан, там ще щось там. Давайте зробимо гарне життя в Криму і так далі. Чим це допоможе деокупувати? Треба розуміти, що в Крим воду по каналу можна подати. Життя в Криму покращиться. Але хто буде мати з цього дивіденди? Ну, я вважаю, що Україна в цьому списку буде на самому останньому місці, а взагалі її і не буде в цьому списку. Чому? Тому що Україна і ті жителі Криму, які зберігають вірність українській державі, вони ніяких дивідендів мати не будуть. І це треба зрозуміти. І тому, кажучи про подання воду в Криму, треба питати саме у таких громадян. Не тих, хто у 2014 році розмахував російськими прапорами, знищував українські паспорти, а потім, коли стало вигідно, почали виїжджати до Херсонської області і отримувати безвізові загранпаспорти. А сьогодні, будь ласка, російське телебачення покаже сотні кримчан, які будуть волати про те, що їм потрібна дніпровська вода по Північно-Кримському каналу. Як це все робиться, ви прекрасно знаєте. Тому треба питати в тих, хто є сьогодні, хто боронить Україну в Криму. В них потрібно питати. І будьте впевнені, вони вам дадуть чітку відповідь. Ніякої води в каналі сьогодні не потрібно, тому що ми знаємо, куди вона піде. Хоча ми повинні розуміти, вода потрібна Криму, однак треба розуміти, за яку ціну. І більшість жителів Криму, які розуміють ситуацію, вони вам скажуть, що платити ціну в суверенітету держави за воду неможливо і неправильно. Ну, про ціну. Сьогодні відбувається в Нью-Йорку засідання Ради безпеки ООН, присвячене порушенням прав людини в окупованому Криму. Туди поїхав Рифат Чубаров, ми з ним зв'язались. І який коментар ми отримали з цього приводу? Давайте послухаємо. Скандальна заява новообраного прем'єр-міністра Дениса Шмигаля про можливість подачі води по Північно-Кримському каналу, тимчасово окупований Крим, і саме ті мотивації, якими він намагався пояснити таку точку зору, мовляв, там же є українці, ми їм допоможемо, вони є абсолютно неприпустимими, такі заяви, і в той же час вони говорять про те, що новообраний прем'єр-міністр практично не знає ситуацію в Криму. Але тут треба думати не тільки про кримських татар, а думати про майбутнє української держави, оскільки такі дії уряду України – це буде фактично визнання Криму російською територією. Здача Криму – це означає здачу України не менше і не більше. І Сергій Хлань, депутат Верховної Ради 8-го скликання, 20 лютого у своєму Фейсбуці написав таке.
Каховський магістральний канал і Північно-Кримський канал планують об'єднати в єдине публічне акціонерне товариство «Води Таврії». Це означає приватизацію двох магістральних каналів Херсонщини. Відповідне розпорядження вже лежить на столі прем'єра. Хочуть встигнути до поливного сезону. Північно-Кримський канал приватизують для полегшення процедури подачі води до Криму. Магістральний канал – для отримання повного контролю над меліорацією. І Юрій Бутусов, український журналіст, головний редактор видання «Цензор.нет», написав вчора в своєму Фейсбуці таке. «Я знаю, що представники влади зверталися в низку українських інженерингових компаній, вивчаючи можливості по відновленню водопостачання Криму. Були дані реальні конкретні запити на проєктування. І я знаю людей, які відмовились це замовлення виконувати. Так що слова Шмигаля – це не випадковість, а зондування громадської думки». І у нас на зв'язку Борис Бабін, юрист-міжнародник. Він колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, пане Борисе. Доброго вечора. Пане Борисе, ми з Наріманом Жилялом зараз говоримо про те, що для населення в Криму питної води достатньо. Ця вода іде, в основному вода іде для забезпечення військових об'єктів, будівництва траси військового призначення Тавріда і тих підприємств, які взагалі знаходяться під санкціями. Якщо і зараз ідуть оці чергові, запускають, то Арахамія там тут порушив це питання, потім вибачився, тут новий прем'єр уже там прям зразу так з місця в кар'єр кинувся. Для чого це робиться? Ну, знаєте, ми плутаємо причину та наслідки. Насправді, прекрасно слід розуміти, що ані прем'єр, ані спікер, ані окремі нардепи, ані окремі, тим більше, міністри чи голови держпідприємств це питання не вирішують в Україні. Це смішно. Це питання вирішується на найвищому рівні. І якщо ми бачимо послідовні заяви низки посадовців, причому такого рівня заяв їх можна кваліфікувати за статтею 111 Кримінального кодексу «Державна зрада», але вони все одно їх роблять, це означає, що це не їх ініціатива. Це означає інше, що є вказівка на виконання і слід виконати дві позиції. Перша – технічна, як правильно пише пан Бутусов, забезпечити цю подачу води. Друга – суспільно-політична, якось пояснити виборцям, населенню, електорату, щоб, не дай Боже, рейтинг впав, чому це зроблено. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, чому сума хабаря за подання води в Крим зростала з 20 мільйонів за часів 15-го року і десь в 18-му році вона вже перевищила 800 мільйонів доларів. Я думаю, що наразі йдеться приблизно про мільярд. Як, кому та коли – це питання вже, вибачте, не до мене, але ми всі маємо прекрасно розуміти, що в цьому питанні, крім корупції і здання національних інтересів в Україні ворогу, крім відмови України де-факто від Криму, як правильно написав, до речі, пан Клімкін сьогодні, нічого немає. Ті розмови про гуманітарність, ті розмови про щось інше – це просто люди щось брешуть на ходу. Вони ж не можуть сказати, що хтось за гроші, тому ми відкриваємо воду. Пане Борисе, а тепер повернемося до звичайних людей, які живуть в Криму. З 1 квітня запроваджуються нові тарифи на питну воду для населення. І там розкидання залежно від споживання буде, там, ну, хтось платить там по мінімалці, хто зовсім там майже не п'є, а хто багато споживає, той платить в 7 разів більше. Таким чином виходить, що цю воду забирають у населення для інших потреб. А отут Україна чи не має порушити це питання на міжнародних площадках? Україна має порушувати комплексне питання Криму на всіх міжнародних майданчиках. Дійсно, у сфері водопостачання є низка проблем. Перше, це те, що відбувається в Криму і на що вказують експерти, це хижацьке використання води для видобування піску, для будівництва траси Тавріда. Друге, це відкупорка і виснаження артезіанських свердловин півночі Криму. Ці свердловини, до речі, в радянські часи було настільки суворо заборонено торкатися, що там керівника розвозу, який би, не дай Боже, її відкрив, одразу порушувати кримінальне провадження, що ви розуміли тоді. Навіть радянська влада мала тут склепку в голові і розуміли, що це НЗ, який не можна торкатися. А тут вже їх за ці 5 років повністю визнали.
таких умовах ми маємо ставити питання на дійсно виснаження жорстке окупантами різних територій. Що робити? Якщо вони требують на воду, то нехай звертають підприємницьку діяльність, нехай звертають мілітаризацію. На півночі Криму наразі знаходиться контингент 20. На жаль, втратився зв'язок. Дивіться, тут ми згадували сьогодні, що іде зараз прямо в цей час засідання ООН в Нью-Йорку. Якщо Україна, тепер політичний сегмент, економічний ми розібрали, якщо Україна дає воду в Крим, показує, що все окей, то а як тоді виглядають там позиції України на цій площадці, Організація Об'єднаних Націй, яка там звертає увагу, і замість того, щоб тицять носом окупанта в Женевську конвенцію, що ви, негідники, маєте забезпечувати, ви відповідальні за все, що тут відбувається, а давайте дамо воду Крим бутлями, цистернами і так далі. Ви знаєте, якщо так буде робитися, то всі за ці 6 років напрацьовані стосунки підтримки деякими країнами, організаціями, дій України щодо відновлення власного суверенітету, те дуже тяжке намагання дати зрозуміти країнам-партнерам, чому саме так потрібно поводитися і так далі, це все просто розвалиться. Ми знаємо, що країни Європи так ледь-ледь триваються від подальшого утримання санкцій щодо Російської Федерації. Що якщо б не обранці, депутати Конгресу США, пан Трамп вже давно би там все відмінив і так далі, і так далі. І взагалі-то, на мій погляд, треба брати приклад з американських колег українським депутатам, які заборонили президенту своєї країни розмовляти навіть про зняття санкцій Сполучених Штатів з Російської Федерації до повернення Криму у склад України. Батьки-засновники Америки, вони дуже добре Сьогодні попрацювали Російська Федерація насправді наслідує цей приклад. В так званих конституційних змінах вони пропонують заборонити будь-які переговори щодо територій, які належать Російській Федерації. І тільки Україна роззявила рота і не знає, що робити, і каже, а давайте ми вам допоможемо утримати наші території під вашим контролем. От що відбувається. Сьогодні взагалі-то українські депутати повинні підняти питання про заборону певних дій, зокрема подачі води в окуповані території, до деокупації Криму. Щоб усі такі заяви, намагання, вони просто були неможливі. Однак цього не робиться. Більшістю я дуже сумніваюся, що такі питання будуть порушені, а навіть якщо будуть порушені, що вони будуть проголосовані. Будьмо реалістами. І ось уявимо собі, там ще мине тиждень, ще 2, ще трошки покатають такі заяви. Потім люди якось мають, по ідеї, звикнути до цього, звикнутись вже з цією думкою і запускають воду по цьому каналу. Визнають фактично, легалізують таким чином окупацію. Ми працюємо, що ж, там. Які дії української громадськості, українського суспільства можуть цьому завадити? Кримські татари збираються провести марш на Крим. Якщо там пару місяців тому якось, може і не варто, тому що поповнять просто ці буцегарні ФСБшні, то зараз вже інакше на це все дивишся. Це дуже важке питання, тому що все це, якщо говорити про Крим, це пов'язано з особистою небезпекою будь-якої людини, яка буде незгодна з діями місцевої чи російської влади. Слухайте, так може не на Крим треба ходу робити? До Офісу Президента ходи регулярно організуючи. Може якась така хода має бути, знаєте? Ми повинні розуміти, що марш на Крим анонсований, він в першу чергу покликаний, на мій погляд, я не є організатором цього заходу, але, на мій погляд, він в першу чергу вирішує питання привертання уваги до теми Криму, яка затирається. Я тільки сьогодні з Чехії і
депутати чеського парламенту також кажуть, і там правозахисники, що тема Криму, вона десь там затирається з-поміж інших тем коронавірусу, міграційної політики, будь-яких там інших скандалів і так далі. І цей марш він анонсував. До речі, в Криму дуже нервово сприймають цей марш, і там готуються, і вони не знають, як, що це буде. І вже, ви знаєте, є попередження до активістів, що там аж 3 травня це буде відбуватися. Я думаю, ще будуть якісь дії і так далі. Однак є заяви українських і кримських активістів на материковій частині України, які кажуть, ми там кістьми ляжемо, але не дамо воду. Ви знаєте, колись саме так зупиняли Януковича. Можливо, саме так доведеться зупиняти сьогодні тих, хто хоче остаточно здати Крим Російській Федерації. Дуже важко прогнозувати ці дії, і це буде залежати від особистої мужності, рішучості і волі конкретних осіб, які наважаться протистояти цьому. Ну от зараз, знову ж таки, повертаючись до Ради безпеки ООН, оця заява посадової особи України, прем'єр-міністра, як вона от зараз, в даний момент, відображається на... Ви знаєте, знову це зміщення уваги від основних питань. Я думаю, там буде якраз дуже багато розмов на різних рівнях, і будуть наших представників питати, а що там відбувається у вас і так далі, в той самий час, як потрібно буде обговорити зовсім інші питання. В той самий час, як Україна повинна вирішувати набагато більш важливі і нагальні питання, там питання взагалі стратегії деокупації. От 18 березня буде в парламенті відбуватися слухання. Потрібно обговорити такий інструмент деокупації, як створення національно-територіальної автономії кримських татар, як там багато інших питань, про які говорили в представництві президента і за часів Бориса Бабіна, і за часів зараз Антона Коріневича і інших. Тобто за 6 років громадськість, експерти, спеціалісти, правозахисники, професійні чиновники напрацювали дуже велику кількість взагалі поглядів, бачень, пропозицій, але це все не підіймається на потрібний рівень. Коли це стосується там президента, прем'єра, ми кажемо, от ви знаєте, треба розбиратися. А давайте про воду поговоримо. Чому? Тому що є дійсно зацікавленість певних осіб Російської Федерації в Україні, це конкретні особи, які там чи отримують гроші, чи там у них бізнес пов'язаний, чи щось там у них інше, які лобіюють саме ці теми. Пане Нарімане, дякую, наш ефір закінчується. Ну, ми тут на ЮА Крим не дозволимо тему Крима затерти. Так що слідкуйте за нашими ефірами, поки ми ще в ефірі. На все добре.